Вітаю, товариство, зі споконвіки навіки українського Донбасу. Пане Юрію, ми виводимо на екран зараз QR-код і номер карти. Ми знаємо, що ви збираєте на реп. Уже, здається, всі зрозуміли, що чим більше репів у наших, тим більше повернуться додому. Можливо, маєте розуміння, які саме засіб радіоелектронної боротьби з ворожим усім ви хочете отримати? Або скільки їх має бути? Це має бути портативне на кожну бронемашину? Ну, а чи в вигляді якогось там рюкзака для кожної людини? Чи щось більше? Оскільки війна зараз носить характер війни людей проти дронів, і дрони панують в повітрі, розвідувальні дрони, оперативно-тактичні дрони, звичайні мавіки, скиди, FPV-дрони камікадзе, і йде війна за логістику, дуже важко добиратися до позиції, тому засоби РЕП – це те, що рятує солдатів не лише на полі бою, а під час доставки на поле бою, що дуже важливо, бо ці втрати є якби не потрібні, зайві. Тому РЕП має бути на кожному автомобілі, і РЕП має бути при супроводі кожної групи, яка висувається на позиції. Я скажу, що, наприклад, завдяки крайній РЕП, яку нам теж завдяки збору вдалося зібрати на автомобілі, ми їхали, то він погасив усе. Він погасив і радіостанцію, і мобільний зв'язок, і ми безпечно доїхали, і ворожий дрон камікадзе долітає, просто десь падає збоку, а не влітає в автомобіль, що дуже важливо. Чому зараз важливий збір на реби? Тому що ворог постійно змінює частоти. Відповідно, якщо реби, які в нас були навіть ще півроку тому, і ворожі FPV камікадзе працювали на високих частотах, там понад 1000, то зараз він змінює частоти, зменшує частоти, і тому ця боротьба, постійне протистояння йде засобів безпілотних авіаційних комплексів, тобто дронів різних типів, і засобів радіоелектронної боротьби, тобто РЕБів. Те і те потрібно постійно вдосконалювати, потрібно і на кожному автомобілі, не тільки на бронеавтомобілі, бо, на жаль, в українській армії не вистачає бронеавтомобілів, тому інколи доводиться під'їжджати на звичайних пікапах, і ви розумієте, що пікап є незахищений автомобіль, і без РЕБу, ну, це гірше російської руватки. І, звичайно, потрібні реби, які солдати несуть на собі, коли йдуть на позицію, тому що теж зараз нема можливості заїхати на позицію, потрібно по декілька кілометрів рухатися, потрібно нести на собі все, їжу, провізію, зброю, БК, днів на 10 мінімум. І, відповідно, тут без ранцевого ребу теж не обійдешся. І, ну, люди мають розуміти, що це наше життя. Бо одне діло, коли ти готовий загинути в прямому протистоянні з ворогом. Інша справа, коли люди гинуть, не потрапивши навіть на лінію фронту. Тому в цьому випадку РЕП надзвичайно важливий, щоб не було непотрібних втрат серед особового складу. Раптом ви, панове, сумніваєтеся, чи потрібно задонатити на те, що потрібно зараз фронту, нашому фронту? То, щоб ви розуміли, то в цілях безпеки пан Юрій завісив прапором і стягом, власне, ту позицію, де він зараз знаходиться. Знаходиться він, на секундочку, на напрямку, який зветься Бахмутський, один з найгарячіших. Ви чуєте його у зведеннях щодня? Власне, пане Юрію, зважаючи на те, де ви знаходитесь, яка ситуація по вашому напрямку, і зважаючи на те, на що ми зараз збираємо, наші глядачі молодці, уже більше 20 тисяч зібрали, давайте більше, треба як мінімум 200 за розмову, QR-код, номер карти бачите. А як цей напрямок відрізняється в плані застосування ворогом не тільки от традиційних, так, артилерійських снарядів, мінометів, а й тих самих дронів різних типів? Ми знаходимося на Часів'ярівському напрямку. Тут є природня перешкода каналу Сіверський Донець-Донбас. Ворог намагається накопичуватися, постійно малими піхотними групами намагаються штурмувати наші позиції. Ці малі групи ведуть дрони. Ну, на щастя для нас і на нещастя для ворогів, постійно гинуть вороги, їхні спроби просочитися через наші бойові порядки ведуть до їхньої смерті. Зараз стало холодно, і ці ваньки без достатньої амуніції, просто в легкому одязі, мерзнуть в норах, в ярах, куди вони намагаються рухатися. Позавчора на нашу позицію прийшов один розумний ванька, просто здався, бо розумів, що для нього єдиний спосіб вижити – це здатися, бо він бачить ці гори трупів, які валяються навколо наших позицій. Але ворог не полишає спроб проривати бойові порядки, ворог не пролишає спроб прорватися на флангах Часов'ярівського напрямку, намагався рухатися по трасі Бахмут-Костянтинівка,
Ну, тепер тільки залишки ваньків там на дорозі лежать, але він постійно дійсно застосовує на нашому напрямку. По-перше, висять постійно їхні великі крила, тобто вони ведуть постійну розвідку, намагаються виявляти наші шляхи логістики. Я скажу, що, наприклад, якщо ще 2 місяці тому на позицію, прямо на позицію можна було заїхати на пікапі, вигрузитись, привезти провізію, їжу, воду, то зараз це вже зробити неможливо. Потрібно вивантажуватися далеко за лінію фронту, потрібно йти дуже далеко, потрібно економити воду і все, що в тебе є, тому що зараз логістика ускладнена, йде війна за логістику. Зараз ворог почавши застосовувати такі сітки, розуміючи, що і ми дуже ефективно працюємо дронами, і більшість втрат, які несе ворог, це ми намагаємося на підходах вбивати його зі скидів і добувати дронами камікадзе. Зараз ворог використовує дрони зі сітками такими, тобто вони літають і щойно виявляють нашого дрона, мавіка чи якогось іншого, чи дрона камікадзе, скидають сітку і його збивають. Тому теж, крім засобів радіоелектронної боротьби, а це важливо, тому що коли ми включаємо реби, то їхні дрони падають. І ми трошки очищаємо для себе небо, хоча небо вже не буває вільним без дронів. Ми живемо в цій реальності, коли ворожі дрони і наші дрони постійно висять над головою. Але загалом кожного дня ворог намагається рухатися, штурмувати, накопичуватися. От полонений каже, що вони зараз накопичуються для чергового штурму, але ми знаємо, де вони знаходяться. У нас наші вогневі засоби націлені чітко на ворогів. І до цього часу всі їхні спроби штурмів на нашому напрямку закінчувалися нічим, ну як нічим, закінчувалися смертю ворогів. Більше 60 тисяч друзів ви вже назбирали для систем радіоелектронної боротьби. Будь ласка, продовжуйте в тому ж дусі, навіть ще краще. Давайте, недільне диво, влаштовуємо сьогодні. А, пане Юрію, от стосовно накопичення ворога, там ж на північному і південному сході від часу Яру ліс є один і другий. Я так розумію, накопичення вони намагаються проводити там, в межах тієї зеленки. А накопичення особовим складом чи техніку теж намагаються накопичувати? І так само техніка з ребами, та, щоб були спроби механічних там штурмів, механізованих, перепрошую, штурмів, і щоб наші дрони не могли завдавати їм так само шкоди. На нашій ділянці є тільки 2 місця, де ворог може механізовано штурмувати. Це Кліщіївка, дорога через Кліщіївку і дорога з Бахмута на Костянтинівку. Але ми виявляємо ворога ще у Бахмуті, і їхня техніка знищується ще там. Крайні спроби заїзду техніку напередок. Недавно танк проліз, який ви кажете, на південному фланзі рухався танк, але був спалений. Ворог зараз, розуміючи, що тут безрезультативно рухається технікою, просто живу силу, 2-3 піхотинця, полонений розповідає, 2-3 людини щодня рухаються, намагаються. Тут є такі дуже глибокі яри, урочище ступочки, вони рухаються цими ярами, їх ведуть по рації, односторонній, веде дрон. Ми по перехватах чуємо, що вони по 3-4 доби не мають води, не мають їжі взагалі. Їм кажуть, отам є українські позиції, штурмуйте їх, і тоді отримаєте воду і їжу. Ну, зрозуміло, що це якби для них дорога в один бік. Ну, ще раз зазначу, що позавчора один з них просто прийшов, здався. Сказав, що він розуміє, що в нього єдиний шанс вижити, це здатися, бо їх женуть на штурми під загрозою смерті. Нам полонений розказував, що якщо він відмовиться виконувати наказ, то його пошлють в так звану бригаду 200, з якої ніхто не повертається. Тобто пошлють на завдання, з якого не можна повернутися. Тому, але вони намагаються просочуватися, намагаються заходити нам в тил, намагаються різати нашу логістику. Але зараз вони перебувають в надзвичайно складній ситуації, тому що вже приморозки прийшли. І уявіть собі Ванька, який десь там в лісі, в яру, мусить пересидіти пару діб. Ми чуємо, як вони намагаються достукатися до свого керівництва, що їм холодно, що вони не мають води. Ну, зараз дощі пішли, то можуть пити дощову воду, але якби треба розуміти, що ситуація і для нас складна, бо ворог безупинно такує. Щоденно, що декілька годин вони здійснюють штурмові позиції, намагаються підходити прямо під наші позиції, закидати гранатами. Ну, але ми все-таки перебуваємо в обладнаних позиціях, ми все-таки там якісь спальники маємо і готові до цього, а їх просто женуть на обій, не жаліючи нікого. І ці атаки, хоча ми вже давно не бачили атак, де в бій йдуть там 20-30 піхотинців, а йдуть 2-3, але вони йдуть безупинно. Тобто вони мають завдання, їх женуть вперед, знову якась там чергова дата, схоже, що вони там
орієнтуються теж на вибори в Сполучених Штатах Америки, тому намагаються шукати слабкі місця і атакувати. Ну, слава Богу, на нашій ділянці в них слабких місць немає, і тому, крім того, що вони кожен день втрачають, то ці всі піхотні групи, вони майже всі гинуть. Дуже рідко, коли ворогам дається там хоча б одному відступити, відійти назад. 100 тисяч гривень вже є на рахунку, панове, не зупиняйтеся, бо попри те, що ви зараз чуєте під пана Юрія, борги беруть кількістю. І так, звісно, тих, кого прирекли, а ми вболіваємо саме за ці команди, які прорекли, да? не зупиняйтеся, прирекли на команду 200, як пан Юрій розповідає, є і ті, хто обладнаний, екіпірований дуже круто і дуже здорово. Давайте проговоримо про світловий день, якщо можна коротко, як скорочення світлового дня, інша вологість, інша температура повітря впливають, зокрема, і на роботу дронів. Бо ми почали про це бесіду, але маємо розуміти, бо ж зараз історія з тепловізорами виходить на перший план. У нас 2 хвилини. Дивіться, дронам не заважає зміна світлового дня. Навпаки, зараз є засилля дронів тепловізійними камерами, тобто нічних дронів, і нічний дрон набагато краще бачить сигнатури, тобто бачить людину, ніж денний дрон. Бо якщо днем можна ще затаїтися, сховатися, не рухатися, і ворожий дрон тебе не побачить, чи наш дрон не побачить ворога, то вночі людина лишає тепловий слід при температурі 0 або мінус 3 градуса, температуру 36,6 видно дуже добре. Тому зараз будь-які переміщення можливо лише в день. Ворог вдається до штурмових дій лише днем. Ну, зараз ще одна проблема – це посилені вітри. Тобто тут такі поривчасті великі вітри, і дуже часто йде втрата і нами дронів, і ворогами дронів. Але вже немає того, як було раніше, що можна там вночі спокійно себе почувати, возити провізію. Зараз всі пересування відбуваються, всі будь-які логістичні дії відбуваються по-сірому, на світанку або при темніні. І тому, якби, це ускладнює логістику, тому що ворог теж знає маршрути пересування, теж зараз почав застосовувати таку тактику, що вони садять прямо по дорогах дрони камікази, бачать техніку, піднімають дрона і намагаються бити по наших машинах, тому тут наявність РЕБу просто життєво необхідна.